Доброго дня, мене звати Олена. Я з міста Бердянськ. На жаль, моє місто зараз знаходиться в окупації. Мені і моїй сім'ї довелося поїхати з міста, тому що там стало дуже неспокійно. Ми залишились без роботи, без доходів. Поїхали до Запоріжжя, бо сподівалися, що скоро повернемося додому, але, на жаль, поки що наше місто знаходиться в окупації, приходиться знімати тут собі житло і працювати. Чоловік пішов на роботу, його взяли, він працює на пошті, але мені не вдалося піти на роботу, тому що є ті, хто не хоче брати переселенців, тому що кажуть, що це тимчасово і ви потім повернетесь додому, а нам потрібні постійні працівники, і у вас маленька дитина і таке інше. Дітей в нас двоє, це старша доросла дівчинка Ксенія та маленький хлопчик Кирил. І ще з нами моя мама, вона пенсіонер. Ось, ми зараз в Запоріжжі, ми отримуємо періодично гуманітарну допомогу, за що ми дуже вдячні. Це дуже виручає в цей складний, скрутний час. Але, на жаль, на все не вистачає грошей, тому що, ви самі розумієте, ціни виросли. І потрібно лікувати нам зараз зубки дітям, зубки дорослим, бо, мабуть, на фоні стресу це здоров'я дуже пошатнулося в усіх. Я дуже сподіваюся, я і вся моя сім'я, ми дуже сподіваємося, що ми скоро повернемось додому, ми дуже надіємось на скорішу перемогу України. Дуже всім дякуємо за допомогу і миру всім та добра.